Троє поранених бійців і без втрат. Так минуло доба на сході. Бойовики сильно обстрілювали позиції сил АТО, надто на Донецькому напрямку. Там побував Ігор Левинок, він наживо з нами. Ігоре, як там зараз на фронті? Вітаю, Віто. Ситуація у зоні АТО нині вже більше нагадує повномасштабну війну, адже постійні мінометні обстріли українських позицій та атаки бойовиків на наші опорні пункти вже важко назвати провокаціями. За минулу добу у штабі АТО нарахували 54 обстріли, здебільшого на Донецькому напрямку 41 обстріл і 13 на Маріупольському. Традиційно під вогнем терористів українські позиції в районі Пісків, Опитного, Новгородського, Луганського та Лозового. Там терористи застосували стрілецьку зброю, гранатомети та міномети калібром 82 міліметра. Гаряче поблизу Мар'їнки та Красногорівки. Під Маріуполем з великокаліберних кулеметів та гранатометів обстріляні позиції українців поблизу Гнутового та Широкиного. Українські воїни в окремих випадках вели вогонь у відповідь на обстріли знахабнілих окупантів з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. А чи не найбільше пекло нині під Авдіївкою? Перший місяць весни зробив з Авдіївки найгарячішу точку у зоні АТО. Бойовики там вже не обмежуються великокаліберними мінометами, гатять по українським позиціям ще й з танків. На даний момент ситуація дуже напряжена. Стріляють, обстрілюють постійно 80-ті, 120-ті міномети. Вчора також працювали БМП-2 і два танки працювали. Обстріли йдуть вже останні дні інтенсивні. Сьогодні нашій групі вдалося побувати в Авдіївці. Щоправда, до самих позицій військовики нас не пустили з міркувань безпеки, адже там постійно гахкало, а інколи щось дуже важке. Мирні мешканці Авдіївки гадали найстрашніші дні війни. Вони вже пережили торік. Тоді в Авдіївці загинуло зо півсотні містян, 240 отримали поранення, 1200 споруд зазнали руйнувань. Майже половина мешканців покинула Авдіївку, коли стріляти стали менше, частина людей повернулася. Навіть коксохімічний завод запрацював на повну потугу. І ось тепер, люди кажуть, бої відновилися з новою силою, снаряди знову залітають у місто. Напередодні скалкових поранень зазнали дві літні жінки. Да, именно в районі города. Там дуже ближче к 14-й этажке, вулиця Леніна. Люди поспішали, аби якомога швидше і дістатися своїх домівок і якомога менше перебувати на вулиці. Для немісцевих мешканців Авдіївка нині закрита. Тож настрій у тутешніх жінок сьогодні був геть не святковий. Кажуть, бойовики не заспокоїлися навіть на 8 березня. Постійно намагаються прорвати оборону українців. І на цю хвилину у мене все. Студія. Ігоре, дякую тобі. Це був Ігор Левинок і новини з фронту.